лише дві борові вежі для видобутку нафти і газу купує Україна. Цього разу «Нафтогаз» визначив переможцем тендеру сінгапурський завод «Кепл». 1 мільярд 226 мільйонів доларів отримає компанія за те, що до 2014 року доставить Україну дві борові платформи. А тепер пригадайте історію, яку ми з журналістами газети «Дзеркало тижня» розслідували торік. Тоді борову вежу виробництва «Кепл» Україна купила не в самого заводу, а у британської посередницької фірми, яка виявилась просто проміжною ланкою для відмивання грошей. Те, що тоді українські чиновники скористались послугами цього сумнівного посередника, кінці якого виводять на близьке оточення самого міністра Бойка, коштувало українському бюджетові 60% переплати. Адже платформу, що в заводу «Кепл» можна було купити напряму за 250 мільйонів доларів, Україна купила через посередника фірму «Хайве Інвестментс» за 400 мільйонів. Тоді ми прямо запитували нафтогазових очільників, навіщо виник посередник. Зачем вы посредник? А вот по прямой, какой зачем? Посредник? Я вам задаю встречный вопрос. Вы можете купить машину, вот смотрите, сколько их, непосредственно в заводе? Вадим Чупрун тоді нам намагався пояснити, що «Хайвей» – це немов такий собі дилер, який займається продажем вже готових борових веж. Насправді ж компанія виявилась повністю фіктивною та підставною. З огляду на бездіяльність української прокуратури в НАКу, мабуть, вирішили, що було, то загуло. Але цього разу вже, схоже, навчились на помилках. І дві нові платформи придбали у поважного сінгапурського заводу за прямим контрактом, без жодних посередників. Приятно, что победила такая компания, как «Кепл», одна из мировых лидеров по производству боровых данного класса. Приємно, що прискіплива увага журналістів до сумнівних оборудок чиновників рано чи пізно дисциплінує їх і мотивує на більшу повагу до закону. З чим ми всіх і вітаємо. Та на цьому, схоже, добрі новини у нашому випуску закінчуються.